цей рік, відповідно до указу президента і рішення Кабінету міністрів, є роком культурної спадщини. І я просив би шановне керівництво парламенту поставити на голосування два законопроекти, які цього стосуються. Один з них – це 1553, проект закону про внесення змін до закону про охорону культурної спадщини щодо збереження пам'яток культурної спадщини, внесеної до списку ЮНЕСКО, Васюника Марії Матіос і інших авторів. Цей законопроект є готовий до розгляду у другому читанні і поданий комітетом. Він вже давно лежить з першого читання. І ще один законопроект – це законопроект колеги Єленського, 2129А, про внесення змін до закону про охорону культурної спадщини щодо надання об'єктам підводної культурної спадщини статусу морського меморіалу. Цей другий законопроект є вкрай важливим, оскільки стосується охорони пам'яток, які, на жаль, стали під загрозою окупанта після окупації українського Криму. І ми теж мали би знайти механізм захисту. Ці два законопроекти повністю готові комітетом до другого читання. Я буду вдячний, якщо ми зможемо їх розглянути. Вони не є конфліктні, підтримані Міністерством культури і представниками всіх фракцій. Дякую.